Відкрив концертну програму в облому з драмтеатру імені Михайла Старицького президентський оркестр. У його виконанні прозвучав «Судний день» Джузеппе Верді. Режисер-постановник проєкту Ростислав Держипільський каже, війна для митців – окрема тема, а тому в такий складний час вирішили створити спеціальну програму. Народилася спільна ідея президентського оркестру і Івано-Франківського національного театру створити проєкт на підтримку ЗСУ. Також до нас долучився хор «Феліціо», і, власне, ми зробили такий проєкт, ми його називаємо «Національний мистецький проєкт», де є кращі зразки світової академічної духовної музики, де є Шевченківський блок і де є блок української повстанської пісні. Розпрощався стрілець своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай здобувати в бою. Сестри Тельнюк у нас задіяні. У нас з нами працює актриса, відома зірка театру і кіно Ірма Вітовська. Сергій Лазановський, переможець «Голос України». Ростислав Держипільський каже, прем'єра проєкту відбулася у Хмельницькому позапланово. По-перше, Хмельницький був задуманий, але скажу вам такий секрет, що в нас мало в неділю 8 числа бути Івано-Франківську прем'єра, і Хмельницький мав бути друге місто, але в зв'язку з тим, що була небезпека, ми знаємо, на ці травневі свята мер нашого міста звернувся з проханням масові свята уникнути їх, і тому сьогодні не заплановано у нас прем'єра. Найбільша задача мистецького проєкту, каже режисер-постановник, це підтримати дух українців. Укріпити нас усіх в тому, що на нашому боці правда і що ми обов'язково переможемо. І так само з цим проєктом ми хочемо зібрати гроші для Збройних сил України. Однозначно це є підтримка, треба і розвіятися, як кажуть, музику слухати, і це патріотична музика, я знаю цю програму, патріотичний дух піднімається. Тетяна Ворожцова, Наталя Параниця, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.